Це не відповідає до умов фінансування. Це буде впливати, назва залишиться, а тільки до умов фінансування буде відповідати. Я думаю, що вже маска залишиться. Сам на голосування в цілому. Прошу голосувати. За 52 рішення прийнято. 20 питання. Про зміну типу та перейменування закладів загальної середньої освіти. Питання розглядалося на засіданні усіх постійних комісій та президії обласної ради, які підтримали запропонований проєкт рішення. Зауважень до проєкту рішення не було. Чи є потреба надавати слово для інформації Дубляк Тетяні Васильовичу? 20 питання. Є потреба? Прошу визначити щодо підтримки проекту рішення з цього питання і рішення Ради. Прошу голосувати. За 51 рішення прийнято. Шановні колеги, наступне питання, 21-е, про реорганізацію Хмельницької обласної науково-методичної бібліотеки шляхом приєднання. Питання розглядалось на засіданнях усіх постійних комісій та президії обласної ради, які підтримали запропонований проєкт рішення. Зауважень до проєкту рішення не було. Чи є необхідність надавати слово для інформації Шишку і Дарину Павловичу? Немає. Немає? Шановні колеги, тоді прошу визначитись. Ми оптимізували один наш комунальний заклад, об'єднавши їхні книжкові фонди і об'єднали один заклад. Прошу визначити щодо підтримки проєкту рішення з цього питання і рішення ради. Прошу голосувати. За 56 рішення прийнято. 22 питання. Про затвердження антикорупційної програми Хмельницької обласної ради на 2018 рік. Питання розглядалося на засіданнях усіх постійних комісій та президії обласної ради, які підтримали запропонований проєкт рішення. Зауважити проєкт рішення не було. Чи є необхідність давати слово для інформації ЦСУ Сергію Віталійовичу? Немає. Немає? Шановні колеги, тоді прошу визначити щодо, може запитання, виступи, ні? Прошу визначити щодо підтримки проєкту рішення з цього питання як рішення ради. Прошу голосувати. За 53 рішення прийнято. Я вручаюся. 23 питання. Про погодження надання приватному акціонерному товариству «Метанблизький» координатору Дмитрію спеціального дозволу на користування надрами. Питання розглядалося на засіданні усіх постійних комісій президії обласної ради. Постійна комісія з питань будівництва, житлово-комунального господарства, місцевої політики при користуванні та екології, враховуючи те, що межі східної ділянки Судемонської ділянки НАТО виходять за межі земельної ділянки НАТО, ну і прав Майданбельський комбінатор реєстрів у користування, а також те, що її конфігурації різняться, вважає, що графічні матеріали потребують доопрацювання і рекомендує результативну частину проєкту рішення викласти в своїй редакції. Відмовити у погодженні надання приватному акціонерному товариству Майданбельський комбінатор реєстрів спеціального дозволу на користування назвами з метою геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки первинних коалінітів та пегматиту впливового шпаду цвітної ділянки площею 111 гектарів 52 сота Судемонської ділянки, що розташована на південно-східній околиці село Судемон Шепетівського району Хмельницької області. Цю пропозицію підтримали постійні комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин, комісія з питань освіти, науки, культури, молодіжної політики, спорту і туризму, комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту, а також підтримана президія, розглянувши карту, надану заступником голови профільної комісії Антонюком Вячеславом Вікторовичем. Бачили ці там роздані, тобто площа відповідає, але вона суттєво зміщена і накладається на сільськогосподарські землі, на паї, на городи і так далі. Тобто постійна комісія з питань будівництва житлово-комунального господарства і інвестиційної політики при використанні території, крім того, вирішила у разі чергового надходження до обласної ради питання про погодження надання прав майданбельських кімнат
за умови надання відповідних документів, які підтверджують те, що межі сільськогосподарських сільськогосподарських надр не виходять за межі сільськогосподарських надрної майданбицьких надрних тривів користування, а також те, що їх конфігурація не різниця. Ну, на жаль, це не підтвердилось, є відповідь і дійсно є зміщення і суттєва різниця. Оновлений проект рішення з врахуванням пропозицій більшості постійних комісій та президії обласної ради з результативною частиною відмови чи у погодженні надання приватному акціонерному товариству майданбицьких надрних тривів спеціального дозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення, в тому числі дозволу промислової розробки первинних краєнників та приватних видів шпарту східної ділянки площею 111 гектарів 51 сотка Сукоманської ділянки, що розташована на південно-східній вулиці Шепківської області. Підготовлений проект рішення вам надіслано. Чи є необхідність надавати слово для інформації чи шкурителі виконавчих? Немає. Немає. Тоді, шановні колеги, прошу визначити щодо підтримки проекту цього рішення, яке я тільки що справку зачитав, напрацьоване нами спільно, як рішення ради. Прошу голосувати. Рекомендують підтримати запропонований проект рішення без заслуховування усного
письмова інформація, всі розіслана по виконанню договорних поважень усіх на електронні пошти, можна знайти. Постійна комісія питання освіти, науки, культури, молодіжної політики, сусідньої обласної ради, з іншою інформацією про освіту Говорухівського центру Шарфи взяти повідома та рекомендують внести питання на розгляд пленарного засідання. Інших пропозицій немає. Шановні колеги, тоді прошу визначити щодо підтримки проекту рішення з цього питання як рішення ради. Звіт взяти повідома. Прошу голосувати. Фракція «Свобода» просить перерву 15 хвилин. Оголошується перерва 15 хвилин.